Минулий опалювальний сезон для Володимира став тяжким фінансовим тягарем. В платіжках за тепло були суми від тисячі гривень і більше. Хлопець зізнається, тоді ледь вистачало зарплати, аби розрахуватися за комуналку. Я, несмотря на то, что уделил много времени тому, чтобы, скажем так, сделать дом более энергоэффективным, то есть это раздельные в каждых комнатах термостаты, это отопление, утепление, это окна нормальные поставлены, все равно получалось, держа на минимуме вот этот минимальный уровень комфорта, цифры получались в самые холодные времена зимы, получались в тисячах измерялись. Прийдешній опалювальний сезон навряд чи буде дешевше, додає Володимир. Принаймні, передумови до цього вже є. Десятирічний контракт між «Нафтогазом» та «Газпромом», який сторони підписали ще 2009-го, вже добігає кінця. З 1 січня наступного року російський монополіст має намір максимально скоротити транзит свого газу через територію України. В РНБО підрахували, що через це наша економіка може втратити близько 3 мільярдів доларів, тобто більше 75 мільярдів гривень. Такий крок невигідний і для самої Росії, зазначають аналітики. Для руководства Росії теж даний подобне рішення виглядало б політично неправильним. Перед цим офіційні лица Російської Федерації говорили, що ні, будівництво дополнительних потоків не підрозуміває прекращення транзиту через територію України. Наоборот, потребление газа в Європі настолько зростає, що всі ці нові потоки в обхід України, вони лише доповнюють. В «Нафтогазі» вже розробляють план «Б». Держкомпанія має намір закачати додаткові запаси блакитного палива на випадок, якщо транзитний договір не вдасться пролонгувати. Це не дасть замерзнути українцям під час опалювального сезону. Однак додаткове фінансове навантаження в такому разі населення відчує. То есть сколько будет стоить, уже нас будет волновать с вами в этот момент не стоимость газа как товара, да, о чем мы все время здесь говорим на пресс-конференциях, а уже плюс стоимость его доставки, потому что она резко возрастет. Все вот эти вот затраты, они будут закладываться уже непосредственно в тариф. Основну роботу в питанні транзиту російського газу покладуть на нового міністра енергетики України. Новообрана рада ледь не на перших засіданнях планує назначити новий уряд. Сторони тривалий час будуть вибивати для себе кращі умови нового контракту. Та в результаті підпишуть договір, вважає експерт. Я думаю, что стороны договорятся, потому что и Евросоюз, и Россия, и Украина заинтересованы в продолжении транзита. Вопрос в каких объемах и на каких условиях, ну, мы посмотрим, я думаю, до зимы. Ще наприкінці липня голова уряду Володимир Гройсман наголосив, що ціна газу для населення за серпень повинна діяти і під час опалювального сезону. Йдеться про 4 гривні 60 копійок за кубометр. Однак на практиці план прем'єра втілити буде неможливо, зазначають експерти. В стране действует постановление, согласно которому рассчитывается тариф, и его никто не менял. То есть нельзя взять сейчас на декабрь тариф рассчитать по августовскому уровню. Нельзя, это противозаконно. Потому что тариф на декабрь рассчитывается, исходя из базовой цены на ноябрь. А в ноябре она не будет августовской. Початок опалювального сезону в більшості міст розпочнеться не раніше 1 жовтня. До нього наразі готові 60% будівель всієї країни. Володимир Гросель, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ.